обласний лабораторний центр. Саме сюди потрапляють більшість проб на ПЛР-тест на Львівщині. 8 лікарень щодня передають сюди понад 700 зразків, а ресурс лабораторії – не більше 300 результатів за добу. На штабі було прийнято пріоритет, що ми в першу чергу проводимо дослідження лікарів, лікарів певних груп, які виконують функції держави, а також хворих, які поступили в найближчі, в цю добу. Говорити про якийсь особливий спалах не доводиться. В обласній інфекційній лікарні хворих не більшає, а 70 позитивних тестів відображають стан минулого, а то й позаминулого тижня. Я вважаю, що ці хворі в більшості вже одужують. Зокрема, в нас було вчора підтверджено 3 пацієнтам коронавірусну інфекцію серед тих, які поступили якраз в той період часу, 15-16 травня. Та статистика таки впливає на рішення, послаблювати карантин чи ні. Зокрема, чи побільшає на вулицях громадського транспорту. Зараз він працює в режимі спецперевезень. Навіть у час пік автобуси, трамваї і тролейбуси мають їздити лише з сидячими пасажирами. В масках заходять, тільки сидячі, якби нема порушень ні за людьми, ні за водіями наразі не замічається. Чемно. Кажеш, нема місця, виходять. Або зайшов, подивився і сам вийшов. Самі ж львів'яни стверджують, що зберігають санітарну обережність. Кожен постійно в перчатках, у масці. Дезінфікую часто руки. Скажемо, прийшла додому з покупками, я покупки викладаю і всі протираю антибактеріальними салфетками. Те, що можна промити під водою, теплою промиваю під водою. Купляю все те, що в упаковках. По вулиці я маску не одягаю, хіба заходжу в магазин, в транспорт, можу собі надіти. А так нема потреби. Як часто руки миєте? Руки мию перед обідом, перед вечерею. Так, так дуже часто не мию. Як бачите, маску маю. Як заходжу кудись, то я вдіваю масці, я завжди ходжу. Багато є, що ходять без масок, безвідповідальних. Навіть знайомих маю багато, що безвідповідальних. В п'ятницю комісія з надзвичайних ситуацій буде вирішувати, чи пом'якшувати карантинні норми. Крім громадського транспорту, це стосується і роботи дитячих садків. Юрій Грун, Софія Трощук, Віталій Кубліков, «Західнет новини».